віки віків. У мире Господу помолимся. За мир, звышение, избавление душ наших, Господу помолимся. За мир усього свету, добрый стан святых Божьих церква, воз'єднання всіх, Господу помолимся. За великого Господара нашего, сусветного патриарха Варфоломея, шановное просвитерство у Христе, диаконство за увесь причти людей, Господу помолимся. За Богом стяженную країну литовскую, лады и воинство ее, Господу помолимся. За город Гети, усякий город, країну, и за тых, что с верою живут сюи, Господу помолимся. За сприяльное надворье, за богатый урожай плодов земных, часы мирные, Господу помолимся. За подорожных на воде земли, за хворых тых, что покутают, за полоненных и за несправедливо зневоленных, и за уратование их, Господу помолимся. Как позбавиться нам от всякого гора, гневу, беды и нестачи, Господу помолимся. Заступи, уратуй, помилуй и заховай нас, Боже, Твоею, ласкою Твоею. Усе святую, беззаганную, наидобрословеннейшую Владар нашу Богородицу и вечно Деву Марию за всеми святыми помянувши, сами себе един одного и все житье наше Христу Богу отдамо. Господи Боже наш, Твоя улада недосяжная, слава неспостижная, милость невымерная, человеколюбство невымовное, Ты, уладару по милосердности Твоей, испоглянь на нас, и на святый храм Гети, и створи з нами, и тими, кто молится разом с нами, богатую свою милость и спогаду. Бо належит Тебе всякая слава, пошана и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды, и на веки веков. Благає і славінувати Господа, і співати імені Твоє Всевишній, молитвами Богородиці спаси, спаси Нас. Звіщати до світа милість Твою, і істину Твою на всяку ніч, Молитвами Богородиці спаси, спаси нас. Бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім. Молитвами Богородиці спаси, спаси нас. Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці спаси, спаси нас. Дарир дарами биемельскими свежпочуем. Апсауго кишгальбек пасигелекир глубок мус деве, савая малоне. Свенчався, скищався, лабявся і паламента, шловінка йому совалдове дєва гімдітоя, ірвісоме отмергале Марія, ірвісу швінтуосю спомінеє, патіс саве вена скіта, ірвісаму сугеніма, Крісту і дєву і повязкиме. Вешпате мусу девы, вешпате, подек саво тей Павелда, саво палайминг, саво божничо свенибе и шаугук, пашвянтинг, миленчестовую наму грожи, ту йос, пашловинг саво, девишкая галя, ирнеплик мусу куриетавими вилямес. Не ставо иравал джаир таво королисте, иргалибе иргарбе, Тево Ирсунаус,
Iršventuosios dvasios, dabar ir visados, ir per amžių amžius. Господь злосався, пресу задернувся Господь стрілою і обоязався. Молитвами Богородиці спаси, спаси нас. Від подвигни себе, Или фотографию, то ли что. нам не погіднеться. Молитвами Богородиці спаси, спаси нас. Свідоцтво Твої достовірні, домові Твоєму подавай, святий Господи нам новотворні. Молитвами Богородиці спаси, спаси нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Одинородный Сын и Слово Божие несмертный, не нашего избавления, Господь, Святой Богородице и вечной Девы Марии, неизменившей человеком, прижива на Христе Бог, смертью смеющий смерть, будучи святым Святой Троицы, равным славой Отцу и Святому Духу избав нас. Паки миром Господу помолимся. Господи помилуй, Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. И же общее сия и согласно даровавы нам молитвы, и же двумя или трем согласующимся о имени Твоем прошение подать обещавый, сам и ныне людей Твоих прошений к полезному исполни, подая нам в настоящем веце познания Твоей истины, а в будущем живот вечный даруя. Яко благ и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Зараз я буду виходити передо мною. прийдите, возрадуємося, Господи, воскликнемо Спасителеві нашому, спаси нас, Сину Божий, молитвами Богородиці співаємо тобі. Аллилуйя. Віданням кликнем йому, Сина, Сину Божий, молитвами Богородиці співаємо тобі. Аллилуйя. Бо великий Господь, і цар великий по всім землі, Сина, Сину Божий, молитвами Богородиці. В один ряд станьте ровно. Аллилуйя. Уладару, Господи Боже наш, який заснував на небесах чини і воїнства аньолов і арханьолов для служення Твоєї славі, зраби, каб з гетим уваходом нашим уваход святих аньолов отбився, і каб яни разом з нами служили і славили Твою добрость, бо належить Тобі усякая слава, пошана і поклонення, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и заусюди, и на веки веков. Аминь. Добрословенный увоход святых Твоих, завжди, теперь и заусюди, и на веки веков. Аминь. Мудрость, стань прямо. Поклонимся и припадем. Стань. Прежде Богородицы, насаки пьем Тебе. Аллилуйя.
свет с нездолению припасть, а только я на мать жива, до життя перевел я не твой, то посядился в дьявольчую Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже святий, ти між святих спочиваєш, Тебе тросвятим голосом Серафими опівають і херовими усхваляють. Тебе вся небесные силы поклоняются. Ты привел все с небыту у быттё, Ты створил человека на образ свой и подобенство свое, и усими своими дарами его сдобил. Тим, хто просить, ти даєш мудрость і розум, і не зважаєш на грехи, але покаяння призначив на збавлення. Ти нас упокорених твоїх слуг зробив годними, у годину гэту стоять перед славою святого твоего хверника і належне поклоніння схвалення приносить. Сам ладару прийми от нас грешних вусну тридцяти спів. Наведай нас у добрости Твоей, вибач нам усякую провину, свядомую, що несвядомую, освяти наши души и телы, и дай нам у побожности служить Тебе во усі дні життя нашего. Молитвами Святой Богородицы и усіх святых, які спрадвеку Тебе догодили. Бо святый Ты, Боже наш, Тебе славу узносим, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды на веки веков. Добрословенный, кто приходит у имя Господне, добрословенный на престоле владарства Твоего, який сидишь на херувиме, завжди и теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. А Ты несмиротный, помилуй нас, святый Боже, святый моцный, святый несмиротный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и теперь и завсёды, и на веки. Плащаницу. Несмиротный, помилуй нас, святый Боже, святый моцный, святый несмиротный, помилуй нас. Будьмо уважні, мир всім, премудрі, будьмо уважні, про імен, пісня Богородиці, величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм. Душа моя, блаженна велич Господа, и мой дух возрадовался у Богу спасибо. Возглянувся на смирення слуги своєї, ось бо віднині блажать мене всі роди. Душа моя, блаженна велич Господа, и мой дух возрадовался у Богу спасибо. Величає душа моя Господа. Мой дух возрадовался у Богу спасибо. Премудрість до Филип'ян, послання святого апостола Павла, читання, будьмо уважні. Браття та сестри, плекайте ті самі думки в собі, що були в Христі Ісусі. Він, бувши в Божій природі, не вважав за непорушний привілей свою рівність із Богом, але зовсім зменшив себе самого, прийнявши вигляд слуги і ставши подібним до людини. Подобою явившися як людина, він понизив себе, ставши слухмяним аж до смерти, і то смерти хресної. Тому його возніс високо і дав йому ім'я, що над усяке ім'я, що перед іменем Ісуса всяке коліно приклонилося на небі, на землі і під землею, щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос, Господь, на славу Бога Отця. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя. Воскресни, Господи, в упокій Твій,
Ты и кивот святыни Твоей. Аллилуйя. Клявся Господь Давидові істиною, і не відречеться її. Аллилуйя. Запали в сердцах наших человеколюбный уладару нескасание святого Твоего богопознания и в очи розума нашего открыто разумение Твоего евангельского добровестия. Укладил нас так само страх, до Твоих заповедей окопнулись, пожады плод растоптавши духовное житие проводили, а так само имкнулись до усего и робили все, что Тебе подобы. Вот и святение душев и тела у наших, Христе Божий, Тебе славу узносим, с беспощадным Твоим Отцом, усі святым и добрым, и животворчим Твоим Духом, теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Мудрость, станьте ровно, выслухаемся Твои Евангелие, миру сим. Духу Твоему, По воде Луки Святого Евангелия читание. Господи, слава Тобі. Будем уважливыми. У той час зайшов Ісус у одно поселище, і жанчина нейка ім'ям Марфа прийняла його у дом свій, і була у її сестра, що звалася Марія, яка, сівши коля ног Ісуса, слухала слово Його. Марфа ж клопотілася, каб як найлепше служить, і, подійшовши, сказала: Господи, ті ж не абияково Тобі, що сестра одну мене покинула служить. Скажи їй, каб допомогла мені. Ісус же сказав їй у отказ: Марфа, Марфа, ти клопотишся і турбуєшся про многое, а тільки одно потрібно. Марія ж вибрала добрую долю, якая не отымется у яе. І сталося, коли ён говорив гэта, одна жанчина з натовпу, узвысивши, сказала йому: блаженне у лоні, якое носила тебе, і груди, які тебе питали. А ён сказав: тим більше блаженне тие, хто слухає слово Божие і виконують його. У ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сядайте, калі ласка. Дорогие мои, сапраўды сёння мы сабраліся на гэтай літургіі як сям'я, як дзеці Прасвятой Богородицы, якую мы любім, якую мы шануем, якой мы штодня молімся, з якой мы перажываем усе наши жыццёвыя выклікі, выпрабаванні, радасці. І сапраўды нас вельмі много звязвае з Девай Марыяй. І калі ўзяць гісторыю нашых сем'яў, то, напэўна, кожнай сям'і знойдзецца нейкая гісторыя, як Дева Марыя ратавала нас, ратавала нашых продкаў. І сёння, у дзень яе святого Успення, мы перажываем вось гэта літургічнае цяпер. Цяпер мы праводзім Деву Марыю. Мы пераносімся нашымі сэрцамі, нашымі думкамі. Мы глядзім нашымі духовнымі вачамі на тое, што адбывалася тады на святой зямлі, калі Дева Марыя спачыла, але і была уваскрашонай Господом Иисусом Христом, яе сынам. І чаму вось гэтае свята, яно набыло такое вялікае значэнне і ва ўсходняй традыцыі праваслаўнай, і ў заходняй каталіцкай, бо гэта таксама звязана з Вялікаднем Христовым, з Пасхай Христовай. Христос уваскрос, Ён аднавіў чалавечую прыроду, але Ён абяцаў, што гэта адбудзецца і з усімі намі людзьмі. І вось першае, хто спазнала гэтае уваскрашэнне ў новае жыццё, ёсць Дева Марыя Богородица. Господь уваскрасіў яе. Господь даў ёй вось тое вечнае жыццё у новым абноўленым чалавечым целе, у новай абноўленай, асвячонай, абожанай чалавечай прыродзе. І гэта тое, што мусіць адбыцца з усімі вернымі хрысціянамі.
І таму яе ўспенне гэта Вялікдзень. Гэта пацвярджэнне таго, што Господь гаварыў праўду, калі абяцаў нам вось гэта вечнае ўваскрасенне. І мы ведаем сілу гэтай новай, абноўленай, абожанай чалавечай прыроды, бо Дзева Марыя, яна вельмі актыўна, дзейсна удзельнічае ў жыцці гэтага свету, удзельнічае ў жыцці асобных людзей. І таму мы сёння радуемся яе ўваскрашэнню. Уваскрэсла яна, уваскрэснем і мы. Амінь. Скажем усе до сей души, до сего розума нашего, скажем. Господи, помилуй. Господи, всевладный Божий, Отцу наших, молимся Тебе, выслухай и помилуй. Господи, помилуй. Помилуй нас, Боже, повели милости Твоей, молимся Тебе, выслухай и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Так само молимся за набожных христиан. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Так само молимся за великого Господара нашего, наисвятейшего Всесвятого Патриарха Варфоломея, за супольность нашу, за просвитеров, диаконов, монахов, и за усих у Христе братов и сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Так само молимся за усих несправедливо сневоленных братов и сестер наших, и за их вызволение скажем усе, Господи, выслухай нас и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся за усіх, хто вимушено покинув свої доми радімо, і обдарування усього потребного для життя, а вкочейшим вертанням додому скажемо усе, Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Так само молимся за Україну, її народ, за усіх, хто проз війну стратив родне здоров'я, доми і свой штоденний хліб, как Господь сам оборонив их, сутешу оцарил, и забезпечил всем необходным для життя, скажем усе, Господи, выслухай нас и помилуй. Господи, помилуй. Милуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань та війни, та помилував дітей своїх воїнів, які боронять свою землю, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву і недолі, та дав їм повернутися живими в мирі. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй. Споглянь з висоти святої оселі Твоєї, Господи Боже наш, і як благий та милостивий, полегши тугу, недолю, горе та скорботи народу України, яви силу Твою, прийди і захисти Україну, щоб не зрадів ворог погибель людей бачачи, молимось Тобі, вислухай і помилуй. За дарование свободы белорусскому народу и за покаяние усіх, хто чинить гвалт, брехнет и беззаконие, скажем усе, Господи, выслухай и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Так само молимся за хверодавцев, доброчинцев у святым и почестном храме гэтым, за усіх, хто тут спяває, за працівников і за всіх присутних тут людей, хто чекають від Тебе великої, багатої милості. Одразу я Господи, помилуй, Господи, помилуй. за упокойним путь. Господи Боже наш, прими ширые молитвы слух Твоих и смилуйся над нами по воде величи Твоей милосердности. Пошли доброта Твоя на нас и на усіх людей Твоих, які чекають від Тебе багаття Твоего смилування. Как мы под уладою Твою завжди хаване Тобі славу узносили, а Отцу и Сыну и Святому Духу, тепер і завсюди на веки веков. Ніхто із зв'язаних тілесними пристрастями і похиттю недостойний приходити або наближатися, або служити Тобі, Царю слави, бо служити Тобі велике і страшне навіть для самих небесних сил. Одначе з невимовного і безмежного Твого людинолюбства Ти сам непорушно і незмінно став людиною нашим архієреєм і, як владико всього, передав нам священнодійство богослужбової цієї безкровної жертви, бо Ти єдиний, Господи Боже, маєш владу над небесними і земними.
Тебе на перестолі херувими носять, ти серафимів, Господь Ізраїля, ти єдиний святий перебуваєш. Тому і у святих перебуваєш, тому молю я тебе, єдиного, благого, чуйного, зглянься на мене грішного, недостойного раба Твого. Очисти мою душу і серце від совісті лукавої і силою святого Твого Духа. Мене одягненого благодаттю, священства, учини достойним стати, пред святою Твоєю цією трапезою та священнодіяти тайну святого пречистого Твого тіла і чесної крові. Бо до Тебе я приходжу, вклонивши голову свою, молюся Тобі. Не відвертай лиця Твого від мене, не відкидай мене з числа слуг Твоїх, а сподоби мене грішного, недостойного раба Твого, принести Тобі дари ці, бо Ти єси той, хто приносить і якого приносять, хто приймає, кого роздають, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, присвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. И та херувим мистикос иконизентес, кетезопиот реадитон трисагион гимнон просаден, пассанипиот икина мериманус, тон василеотон голони подиксомени тес, ангеликеса уратус, дорифоруменон таксисин, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Херувим, образ найніжого, являючи животворче Троїця, Тростої пісні, славаючи, а владим же зараз всяке життєвих клопотах, нам цара усі прийняття, бо небачно супередження, ось ти варта, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ми, що херувимів таємниче являємо животворчої Тройці, трисвятую пісню співаємо, відкладімо нині всяке житейське піклування, щоб прийняти царя всіх, якого у славі супроводять невидимо ангельські чини. Алілуя, алілуя, алілуя. Священство Твоє нехай пом'яне Господь Бог в царстві Своєму завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Свічку високо подимай. Владикою Отця нашого Варфоломія, архієпископа Константинополя, Нового Рима і Вселенського патріарха, нехай пом'яне Господь Бог у царстві Своєму завжди, нині і повсякчас, час і на віки віків. Велебных митрополитов, архиепископов, епископов, усіх святоров і монахов, нехай сповнить Господь Бог володарстві своїм, завжди тепер і завсюди на віки віков. Вас і всіх правоверних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві Своєму, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Доброщасний Осів з древознім причина. Доповнимо молитву нашу Господеві. За принесені чесні дари Господу помолімось. За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим входять до нього, Господу помолімось. Щоби визволитися нам від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолімось. Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного у Господа просимо.
ангела миру, вірного провідника, охоронителя душ і тіл наших, у Господа просимо. Прощення і відпущення гріхів та провин наших, у Господа просимо. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу, у Господа просимо. Останок життя нашого в мирі та покаянні скінчити, у Господа просимо. Християнського кінця життя нашого, безболісного, бездоганного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовому просимо. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію зі всіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо. Господи Боже, Вседержителю, єдиний святий, Ти приймаєш жертву хвали від тих, що всім серцем призивають Тебе. Прийми ж благання від нас грішних та приведи до святого Твого жертовника і сподоби нас достойно приносити Тобі дари і жертви духовні за наші гріхи і людську несвідомість. І сподоби нас знайти благодать перед Тобою, щоб була приємною Тобі жертва наша, і щоб благий дух благодаті Твоєї вселився в нас, і в принесених дарах цих, і в усіх людях Твоїх. Милосердям єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Мир усім. Полюбимо один одного, щоб однодумно сповідувати. Христос посеред нас. И есть и будем. Ну что, хотим до людей. Христос посеред нас. Христос посреди нас. Христос посеред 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 нас. Двері, двері, в премудрості будьмо уважні. Верую у одиного Бога и Царству Всевладара, Творцу неба и земли, всяго бачного и небачного, и у одиного Господа Иисуса Христа, Сына Божого, одинородного Дойца, народженного перед усими веками, светлого от светла Бога истинного, от Бога истинного, народженого, нестворенного, одиносутного Зайцом, якого все сталося, як і деля нас, людей, і деля нашого збавлення, сійшов з небес, і втелеснився Духа Святого, і Деви и стал человеком, был распятый за нас при Понтии Пилате, и покутовал, и был похованный, и воскрес у третий день на списаннем, и взошел на небеса, и сядеть праворучайца, и знов прийде в славе судить живым и мертвым, и его владарству не будет конца. И в Духа Святого Господа Животворчого кидайся сиходить, якому разом Зайцом и Сыном поклоняемся, и якого славим, ки говорил прос пророков. Святую повсюдную и апостольскую церкву,
Визнаю одно хрещение для отпущения грехов, чекаем воскресения мертвых и життя будучого веку. Аминь. Станьмо добре. Станьмо добро, станьмо со страхом, будем уважливыми, как святое приношение у мира принести. Миру, жертву паління. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. До небес піднесімо серця. Подякуймо Господу. І Святому Духові, Тройці, єдиносущні і нероздільні. Достойно і праведно є Тебе славити, Тебе благословляти, Тебе хвалити, Тобі дякувати, Тобі поклонятися на всякому місці володіння Твого. Ти єси Бог невиказний, неосяжний розумом, невидимий, незбагнений, завжди сущий і завжди незмінний. Ти і єдинородний Син Твій, і Дух Твій Святий. Ти з небуття до буття нас привів, а коли ми відпали, Ти знову нас підняв. І безперестанно все діяв, поки нас на небо привів, і майбутнє царство Твоє нам дарував. За все це дякуємо Тобі, єдинородному Твоєму Синові, Духові Твоєму Святому, за всі Твої до нас благодійства, які ми знаємо і яких не знаємо, за явні і неявні. Дякуємо Тобі за цю службу, що з рук наших Ти зволив прийняти, хоч і стоять перед Тобою тисячі архангелів, нещислена сила ангелів, шестикрилих, многооких херувимів і серафимів, що високо витають на крилах, пісню перемоги, співаючи, виголошуючи, викликуючи і промовляючи. Господь Саваоф, повне небо і земля, слави Твоєї, осанна вишніх, благословен Ти, хто є в ім'я Господне, осанна вишніх. С гэтыми добросчастными силами и мы, володару человеколюбча, устыкаем и промовляем. Святые, все святы Ты, единородный Твой Сын и Дух Твой Святый. Святые, все святы Ты, и слава Твоя дивосная. Ты свет Твой так возлюбил, что Сына Своего единородного отдал, как кожный, кто верует в Его, не загинул, але имел житье вечное. И Он пришел, и все промысление про нас действовал, и у нож, коли был выдаден, докладней, коли сам себе отдал житье свету, и Он взял хлеб у свои святые, беззаганные, бездокорные руки, узнес подяку, добрословил, разломал, и дал святым своим учням и апостолам кажучи. Примите, ешьте, это тело мое, якое за вас разломывается. Пущение грехов. Так само и чашу после вечера кажучи, пейте за ее все, это кровь моя нового заповету, якая за вас и за многих проливается, для отпущения грехов. Тому, пам'ятаючи гетую збавчую заповедь и все для нас здійсненное, крыш, могилу, воскресение на третий день, ушествие на небесы, праворучься денне и другое славное знов пришествие. Твое от Твоих,
Табе приносим за ўсё і дзеля ўсіх. Тебе оспівуємо, Тебе благословимо, Тобі дякуємо, Господи, і молимо Тобі, Боже наш. Ще приносимо Тобі цю славесну і безкровну службу і просимо, і молимо, і благаємо. Зійшли Духа Твого Святого на нас і на предложені дари ці. І сотвори хліб цей чесним тілом Христа Твого. Амінь. А те, що в чаші цій, чесною кров'ю Христа Твого. Амінь. Перетворивши Духом Твоїм святим. Амінь, амінь, амінь. Поклоняємося пречистим тілу і крові Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Каб яны былі для тых, хто причащаецца на цвярозасць душы, дзеля выбачэння грахоў, дзеля супольнасці са Святым Тваім Духам, дзеля паўнаты валадарства нябеснага, дзеля адвагі перад Табою, але не на суд ці на асуджэнне. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэтае служэнне за спачылых у веры прайцоў, айцоў, патрыярхаў, прарокаў, апосталаў, прапаведнікаў, евангелістаў, мучанікаў, вызнаўцаў, аскетаў, за ўсякі дух праведны, які у веры спачыў. Асабліва за ўсе святую беззаганную, найдобраславеннейшую, слаўную ўладарку нашу Богородицу і вечна Деву Марию. Святого Яна, пророка, предвестника Христина, святых славных. Заставшийся посеродов девою и после смерти живою, завжди избавляешь Богородица на выдачу. За святого Яна, пророка, предвестника и хрестителя, за святых славных и всеволебных апостолов, за святого преподобного Лявонтія Карповича архімандрыта Віленскага, якого ёсць гэтая царква, за тых святых, якіх памяць сёння адзначаецца, за ўсіх Тваіх святых, праз хадайніцтвы якіх наведай нас, Боже. Успомні ўсіх, хто спачыў у надзеі на ўваскрасенне і жыццё вечнае. І дай ім спачын, Боже наш, там, дзе ахіне іх святло аблічча Твайго. Яшчэ шчыра молім Цябе, успомні, Господзе, усіх праваслаўных епіскапаў, якія правільна навучаюць Слова Тваёй ісціны, усіх прасвітараў і дыяканаў у Христе, і ўвесь святарскі і манаскі чын. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэтае служэнне за ўвесь свет, за святую паўсюдную апостольскую царкву, за тых, хто праводзіць жыццё ў цноце і сціпласці, за дзяржаву літоўскую, улады і войска яе. І дай ім, Господзе, мірна гаспадарыць, каб мы жылі ў спакоі іх лагодна і ціха, з усёй набожнасцю і сціпласцю. Сярод першых памяні, Господзе, вялікага гаспадара нашага, сусветнага патрыярха Варфаламея, захавай яго для святых Тваіх цэркваў у міры, цэласці, добрай славе, здароўі, даўгалецці, каб ён правільна навучаў Слову Тваёй ісціны. Успомни, Господи, город, у яким мы живем, Литву, и нашу Украину и Беларусь, и все городы и краины, и тых, хто з верою живуть у їх. Успомни, Господи, тых, хто подорожнічає по морі, на землі і у паветры, хто хварэе, пакутуе, хто знаходзіцца ў несправедливым зняволенні і палоне, і збаў їх, Господи.
Успомни, Господи, ах веродавцев и доброчинцев у святых Твоих церквах и тых, что памятуют про убогих, и на усих нас милости Твое пошли. И дай нам одиными устными и одиным сердцем славить и опевать почесное, цудовное имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, теперь и заусёды и на веки веков. И нехай будуть милости великого Бога Избавцы нашего Иисуса Христа з усіми вами. Усіх святих помянувши, знову і знову міри, Господу помолимся. Господи, помилуй. За принесенные, священные, почестные дары, Господу помолимся. Господи, помилуй. Как человеколюбный Бог наш, принявший их на святый, на небесный духовный своих верник, як водор духмяности духовной, послал нам Божскую ласку и дары Святого Духа, помолимся. Господи, помилуй. Одинство веры и супольности со Святым Духом, попросивши сами себе один одного, и все житье наше Христу Богу отдамо. Тобі ми довіряємо усе наше життя і надію, владару человеколюбний, і просим, і молим, і умоливаем. Полечи нас вартами причаститься на небесное Твоих страшных таинствов, к этой святой духовной трапезе, с чистым сумлением, для отпущения грехов, для выбачения провинов, для супольности с Духом Святым, для успадкования владарства небесного, для отваги перед Тобою, не на суд, не на осуждение. И полечи нас вартами владару, за отвагою, без осуждения, осмелиться закликать Тебе, небесного Бога, Отца, и промовлять. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і даруй нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Мир усім. Голови наші вклонім перед Господом. Дякуємо Тобі, Царю невидимий, що незчисленною Твоєю силою все створив і з великої милості Твоєї все з небуття до буття привів. Сам, Владико, зглянься з неба на тих, що вклонили свої голови перед Тобою, бо не перед плоттю і кров'ю вони вклонилися, але перед Тобою, страшним Богом. Ти ж, Владика, те, що очікує нас, виправно добро, кожному по потребі, тих, що плавають, супроводь, з подорожними будь у дорозі. Несправедливо зневолених визволи, хворих зціли, душ і тіл лікарю. Благодаттю і милосердям і людинолюбством єдиного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Святеє святим. Ісус Христос перемагає. Добрословенне ціплення святинь Твоїх, святих Твоїх завжди, це за все. Євген, будь ласка. Верую, Господи, и вызнаю, что Ты соправдый Христос, Сын Бога Живого, что пришел в свет грешный, избавить. Господи,
визнаю, що ти справді Христос, Син Бога живого, що ти прийшов світ грешний збавить, з яких я є першим. Это есть прочистое тело Твое, это самое почестная кров Твоя, молюсь Тебе. Даруй мне провины мои вольные, невольные, зробленные слова, справи, свідомі, несвідомі. І сподоби мені осуджено причаститься, причистих Твоїх таїнств, Господи, збавлення грехом моїх і життю вічне. Амінь. Бо там ніяких немає накорів, ніяких промов таких, що нешта відбувається не так. Больш за тое, у гэтым лісце філіпійцы маглі пачуць вось гэты сённяшні наш урывак, гэта іх малітоўны гімн. Яны яго спявалі, апостол Павел яго карыстае, бярэ яго як знак, каб надалей гэта засталося у адвечнасці. І гэты гімн застаецца, у ім захоўваецца і першы сімвал веры хрысціян. Гэта сімвал веры Ісус Христос Господь. Вось такім кароткім быў сімвал веры у першых хрысціян, але за гэты сімвал веры яны пралілі немала крові у сваіх пакутах. Чаму царква вызначила гэты тэкст вельмі рана, вельмі рана вызначила як апостольскае чытанне на ўсе багародзічныя святы? Справа ў тым, што тут ёсць заклік быць як Христос. І калі мы хоць крышачку задумаемся, то першай сапраўднай хрысціянкай, першым сапраўдным хрысціянінам была Богородица. Толькі таму і толькі, што яна была здольная спрасціць сябе, знізіць сябе так, як гэта зрабіў яе сын, як зрабіў яе Бог. Мы ў сённяшнім чытанні чулі, што Христос снізіў сябе, спрасціў, стаў там. У грэцкім тэксце ёсць слова, якое няма адпаведніка ў мове. Ні ў беларускай, ні ў украінскай мове няма такога адпаведніка. Прасцей за ўсё было б перакласці: Христос выліў усю божнасць сваю. Ён перастаў быць Бог, выліў. Ён стаў пустым. Гэта вельмі добра зразумела усім, хто стаў бацюркамі. Каб стаць маці, трэба першапачаткова апустошыцца, стаць абсалютна пустой. Богородица ўсё сваё жыццё сябе апусташала і ніколі сябе не высоўвала на першы план. Ніколі не дбала пра свае цікавасці, ніколі сябе не паказвала. Мы ва ўсім новазапаветным корпусе ведаем толькі адну выразу Богородицы, якая засталася нам. І вельмі хочацца, каб мы яе ў гэты дзень таксама памяталі. У Кані Галілейскай Богородица, калі звяртаецца да ўсіх астатніх, яна кажа, што тое, што скажа Ён вам, таго і рабіце. Належыць так слухаць першую хрысціянку, самую галоўную хрысціянку, каб заставацца і нам хрысціянамі менавіта такім спосабам. Аминь. Со страхом Божьим, верою и любовью приступите. Доминика причащается. Тела и крови Христовых. Аминь. Александр причащается. Каролина причащается. Миколай причащается. Григорий причащается. Тело и кровь Христовая. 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 Тело и кровь Христовая.
тіло і кров Христове. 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 Вкусите тіло і кров Христове. Тіло і кров Христове. Алілуя, алілуя, алілуя. Їм причащається святих і почесних тіла і крові Господніх. Алілуя, алілуя. Адми, Господи, гріхи Ти поминалися тут кров'ю Твою пречистою, молитвами святих Твоїх завжди, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Істинне прийняли Духа Небесного, істину, нероздільній Тройці поклоняємось, вона спасла. Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Хвали Твоей, Господи, славу Твою, и обил нас своими вениками, и несородных и миротворных тайнам, со Твоей святости, день учаться своей сладивости, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Станьте ровно, принявши божеские святые, все чисто, несмиротно, небесно, животворшее, страшное Христово таемство, належно подякуем Господу. Господи, помилуй. Оборони, избаву, помилуй, захини нас, Боже, ласкою Твоею. Милуй. Попросивши, каб денька Ты был досконалым, святым, мирным и безгрешным, сами себе один одного, и все житье наше Христу Богу отдамо. Вере, Господи. Дякуем Тебе, человеколюбно, благодару, добродею души тела наших, что Ты сегодня заробил нас свартами, быть удельниками Твоих небесных и несмиротных таемств. Выпростай наш шлях, умацуй нас усіх у страху Твоим, заковай наше життя, керуй нашими кроками по молитвах и заступництву Всеславной Богородицы, Вешнодевы Марии и усіх святых. Бо Ты, свячение наше, Тебе славу узносим, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и завсёды на веки веков. С миром выйдем. Господу помолимся. Господи, помилуй. Ты добрословляешь Тых, кто добрословляет Тебе, Господи, освящаешь Тых, кто сподеется на Тебе. Знал народ свой, добрословил дел свой, полноту церкви свою заховай, освяти Тых, кто любит красу дома Твоего, прослав и за это Божию Твою силу, и не покинь нас, яке сподеемся на Тебе. Мир свету Твоему дай, и церквям Твоим святорам, и усім людям Твоим. Бо всякий добрый, досконалый дар дается свыше, и заходит от Тебя и светилов, и Тебе славу, подяку и поклонение узносим, Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и за все и на веки веков. Аминь. Гутный Боже, владар светов, великих солнцев и сердц малых, над Белорусей, тихой ветвой,
помилуй, країну нашу і наш народ. Добрословення Господнє на вас, Його ласкою чоловіколюбством, завжди, тепер і завсёды, і на веки веков. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистой Своей Маті, славное успение, якое мы сегодня светло святкуем, молитвами святого святителя Яна Златоустого, епископа Константинопольского, преподобного Левонтия Карповича, архимандрита Виленского, якого є эта церква, святых и праведных богайцов, які мої Ганни, і всіх святих, нехай помилує і збавить нас, бо он добрий, человеколюбный. Со святом, с летним Великоднем, з увоскрашенням Пресвятої Богородиці. Я щиро дякую вам за вашу любов до Деви Марії, за то, що сьогодні ми собралися на гэтую літургію і уславляємо, і свідчимо свою любов до Пресвятої Богородиці. Я дякую щиро усім, хто сьогодні прийшов з кветочками. Бачу, зьолки ви принесли, і це так само цудоўна. І зараз ми будемо освячати гэтыя зёлачкі, якія вы принесли. Вось. І яшчэ некалькі словаў адносна наших богослужэнняў. Завтра, у суботу увечары, будзе здзяйсняцца чын пахавання плашчаніцы Пресвятой Богородицы. Гэта такая служба, у якой вельмі глыбока перажываецца вось гэты момант развітання апосталаў з Девай Марыяй, асэнсоўваецца яе роля у жыцці хрысціянскай царквы, у жыцці кожнага з нас. Так, у такой дыялагічнай форме падаецца размова Пресвятой Богородицы, фактычна душы Пресвятой Богородицы з яе сынам і нябесным айцом. Таму а в гадзіне запрашаем вас на гэтае набажэнства і буду вельмі рады, калі вы прыйдзеце на яго. Зараз пасля цылавання крыжа, нават давайте сёння падыходзьце да плашчаніцы, маліцесь, прыкладвайцеся. Так, Боже великий єдиний. Так, давайте зараз так. Да, зараз давай трапар гэта успення і Боже великий єдиний. Господи Боже наш, мы молим Тебе и просим, освяти гэтыя зёлкі, якія мы принесли у Твою святую церкву, у свята успення Твоей пречистой Маті. Благослови гэтыя зёлкі, і хай яны будуць нам на ацаленне душы і цела, на адгнанне усякай хваробы і усякага зла. Амінь. Городица, это вот зёлки можно лучше пойти с церкви. Да, а вы так само зелененькие. Да. Боже єдиний великий. Єдиний великий, нам Україну храни.
Многое літа со святом. Подыходьте до Пресвятой Девы Марии, до иконы, помолитесь и запрошаем усіх на стол на разговение. Сегодня кончился пост, так что можем поесть сытней. Ну, чудово. Добре і так по особку помолитися, але добре і разом помолитися. Ну, бачите, як Такий мікс. чудовно вони заспівали. Ну так. Благословіть. Господнє благословіння і зі святом. Зі святом. Да? А, добре, треба брати. Не поспели мы на Давай, стоп, давай.